Україна вирішуватиме сама, чи бити західною зброєю по військових цілях на території Росії. Так, на слуханнях у Сенатському комітеті з закордонних справ заявив держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. При цьому він додав, що Сполучені Штати до таких ударів не заохочують. Американський дипломат також сказав, що сподівається на те, що Київ отримає усю військову техніку та зброю, яка необхідна для оборони від російської агресії. Видання New York Times зазначає, що нині в адміністрації Байдена точаться активні дебати, щоб дозволити українцям вражати військові, ракетні та артилерійські пускові установки, розташовані безпосередньо під кордоном з Росією. І ці цілі можуть унеможливити, зокрема, наступ окупантів. На цьому начебто наполягає саме Блінкен, бо газета зазначає, що його думка змінилася саме після нещодавнього візиту до столиці. Ну а я нагадаю, що напередодні спікер Палати представників Сполучених Штатів Майк Джонсон також підтримав можливість завдавати ударів по Росії американською зброєю. Я вважаю, ми повинні дозволити Україні вести війну так, як вони вважають за потрібне. Вони повинні мати змогу дати відсіч. І я вважаю, що намагання контролювати зусилля на мікрорівні – це не дуже хороша політика для нас. Зеленський відвідає Францію і проситиме НАТО збивати російські ракети. Пише про це видання «Політіко». Президент України нібито планує взяти участь у заходах Дня Д у Франції на початку червня, а також у зустрічі лідерів Великої Сімки в Італії. Глава держави скористається цими подіями, щоб закликати Захід передати більше допомоги для боротьби з РФ. І джерела «Політіко» пишуть, що графік українського президента завжди може змінитися, але якщо все піде за планом, то Зеленський, як очікується, скористається цією поїздкою, щоб закликати до більшої військової підтримки з боку Заходу та попросити НАТО збивати російські ракети, як це зробили Сполучені Штати та Британія, коли Іран напав на Ізраїль. Плани Зеленського особливо примітні, оскільки нещодавно він скасовував поїздки за кордон після початку великого наступу Росії на Харківщині, але Україна також відчайдушно потребує постійної підтримки та глобальної уваги. І ця поїздка дасть йому можливість зустрітися зі світовими лідерами, зокрема з президентом США Джо Байденом, щоб відстоювати інтереси нашої держави. Про це пише видання. Ну а в Польщі вже розглядають питання щодо можливого залучення систем ППО країни для збиття над українською територією російських ракет, які можуть залетіти і до Польщі. Про це заявив речник МЗС Павло Вронський. Він зазначив, що це питання для дискусії і додав, що потенційно збиття ракет пов'язане з низкою передумов. Цитую. Наприклад, технічні, що стосуються дальності дії цих ракет, а також юридичні питання. Що буде, якщо уламки такої ракети знищать чиєсь майно або спричинять чиюсь смерть? Адже зрештою ця ракета не розчиниться у повітрі, сказав він. Також, за словами дипломата, українська сторона вже зверталася до польської з такою ініціативою і, за словами Вронського, розмови з цього приводу у Польщі виникли після того, як російська ракета у березні цього року порушила повітряний простір країни і перебувала у ньому 39 секунд. Я нагадаю, що 16 травня Зеленський інформував польського прем'єра Дональда Туска, що одна із цілей Росії – це газова інфраструктура на заході України. За словами глави держави, успіх Росії там поставить під удар енергетичну безпеку Європи. І він наголосив тоді, що Україна і Польща мають знайти спосіб, як цьому протидіяти. Франція провела ядерні навчання, повідомляє про це міністр оборони Себастьян Лекорню. Винищувачем «Рафаель» була успішно запущена модернізована надзвукова ракета ASMPA, яка здатна нести ядерну боєголовку. У Міноборони Франції повідомили, що випробування відбулося 22 травня. Ракета була запущена без боєголовки з винищувача під час навчань над національною територією, імітуючи ядерний авіаналіт. За словами міністра оборони, навчання, яке давно планувалося, відбулося наступного дня після заяви Росії про початок своїх навчань із тактичною ядерною зброєю в Південному військовому окрузі. Випробування покликане продемонструвати можливості авіаційного компонента сил ядерного стримування, пояснив міністр. І він додав, що Франція в недалекому майбутньому планує витрачати 13% свого військового бюджету на розвиток ядерних сил.